Дня всім. Дякую, що приєдналися до зустрічі. От, думаю, повітряної тривоги не буде, і все пройде гаразд. Так що. Значить, сьогодні наступний топік з теми погані практики. Значить, по факту, чому є мало літератури і не так багато, кажуть, в інтернеті матеріалів про гарні, погані практики роботи з базами даних. От. Проблема в тому, що в базах даних там код сам по собі він нічого не значить без контексту. Тобто ті там чи код сторони процедури, от, чи код самого запиту, він нічого не значить без того, з якими даними він працює, яке розподілення даних. А дані – це вже є закрита інформація, відповідно, мало хто такі речі їх публікує. От. Сьогодні ми будемо говорити про оцінки, про індекси, параметри, змінні, про те, що впливає на план виконання запитів і яким чином його можна міняти, той план. Значить, та картинка у нас минулого разу не помінялася. От, тобто, то кажуть, пройшло всього-навсього там десь місяць, плюс-мінус пару тижнів з того часу, як я виступав. Значить, в основному я працюю з MS SQL сервером, от, але, в принципі, мав досвід як з Oracle, Cybase, MySQL, Postgres. От, ну, починав взагалі з FoxPro. От. Додатково про себе був волонтером PAS, організовував конференцію SQL Saturday у Львові, виступав на всіх українських SQL Saturday конференціях, от. Ну і так само на інших івентах, які проводилися як і ПАМом, так і іншими компаніями. Так, про що ми будемо говорити? Значить, перше, оптимізатор, який працює в MS SQL сервері, от, в принципі, так само, як і в Oracle, там, чи в Postgres, це є cost-based оптимізатор. Тобто він будує план, пробує приймати якісь рішення на основі вартості. Вартість вона береться звідки? Вартість береться з того, що ми йому вказуємо, що нам треба вернути. От, якщо нам треба вернути два запити, це буде один план, одна вартість. Якщо нам треба вернути там всю табличку, це буде інша вартість, буде зовсім інший план. Тобто теорія вона проста. Чітко сказати оптимізатору, що ми хочемо. От. І він нам для того намалює більш-менш оптимальний план. От. Ну, на практиці воно не зовсім так завжди буває. От, зазвичай, кажуть, людина, яка знає, що вона хоче, вона вже майже щаслива. От, так само і з розробниками. Якщо б вони знали, що вони хочуть, от, тоді б тих всіх розмов і топіків не було. От. Значить, ну, всі знають, що такі параметри сніфінг, хто працював з базами даних. От, ну, хто не знає, той каже, що ні-ні, тою опцією я не використовувався. От. Значить, і то, яким чином з ним борються. От. Тобто, часом затіняються параметри, замість параметрів використовуємо змінні, і, відповідно, у нас вже будується зовсім інший план, от. І ми маємо зовсім інший результат. От. І тут я вже говорив про дані. Ми розглянемо декілька випадків, коли в реальності у нас є перекос параметрів, от, і коли нам треба використовувати ті зміни, якщо нам їм потрібно. От. Яким є цей threshold? Він статичний чи динамічний? Тобто, в який момент у нас тік по індексу переключається на скан по кластерному індексу? Тобто, ми розглянемо ці речі. Ну і розглянемо при визначенні параметрів в залежності від того, які в нас дані є і які ми операції робимо. Тобто, ну, стандартно це операція на рівність, от, коли в нас щось дорівнює чомусь, і є умова на нерівність. Умова на нерівність, вона є таким стандартним шаблоном, коли ви працюєте з даними. От. Ну, коли у вас є якась enterprise-система, є core тої системи, от, і на самому ділі навколо того кору системи є ще ціла купа різних інших систем. Є маркетинг, є якийсь там акаунтинг, є якась банківська підсистема. От, можливо, як то кажуть, ви є щасливим володарем чи компанією, в якій імплементували мікросервіси. От, і тоді у вас десь під низом є синхронізація тих всіх баз даних, які наклепали під мікросервіси. От. І, відповідно, оця от нерівність, вона вибирає дані, які у вас були за останній день, за останні 5 хвилин помінялися, там, за останні 30 секунд. От, відповідно, це досить така популярна. От.
І там вже у нас плани вони змінюються. От. І відповідно від того, які в нас плани виконання, тобто чи ми використовуємо змінні, чи ми використовуємо параметри, у нас буде мінятися система індексів на табличках. Тобто будуть різні вимоги до індексів. От. Значить, наступне з тою точкою зору, що ми будемо міняти змінні параметри на змінні. От, ми подивимося, як воно буде ефектити ті нові фічі, які були в 17-19 сервері. Ну і вже вийшов паблік прев'ю 22-го. От, там теж дещо анонсувалося нового. От. Тобто, що ми втрачаємо в той момент, коли ми міняємо змінні на параметри на змінні. От. І, відповідно, так само воно впливає не тільки на план, от, тобто впливає на виділення пам'яті в залежності від того, використовуються змінюючі параметри. От. Впливає на статистику, якщо нам треба більше пам'яті, нам треба більше чекати, поки нам ту пам'ять виділять. От. Ну і друга фішка, ми можемо використовувати хінти. От я покажу, яким чином на що впливають хінти, а на що вони не впливають. От, тобто, що залишається таким, що було до хінта. Транзактний SQL, VS SQL, фактично, коли ви працюєте з MySQL, ми не задумуємося, коли ми пишемо на SQL, а коли ми пишемо на Transact SQL. От. В принципі, ми пишемо так, як пишемо. В Oracle в нього є переключення контекстами між контекстом PL SQL і SQL. От. А в MySQL немає. І тут теж може зіграти з нами злий жар. Ну, якщо ми займаємося звичайним програмуванням, от ми визначаємо якусь змінну. В принципі, історія, як ми ту змінну визначили, звідки вона прийшла, вона ніяк не впливає на те, як далі буде працювати програма. В транзакт-сіквелі це трошки не так. І буде невеликий топік про індекси. От. Перша проблема – це є, як то кажуть, між двома вогнями, між вендором і власником. Тобто є компанія, яка має якийсь бізнес, є база даних, яка той бізнес обслуговує, і є вендор, який намалював цю програму, яка обслуговує той бізнес. Власне кажучи, вендор він не власником коду, тому що він поставив порожню програму, порожню базу даних бізнесу. А власник, він є власником даних. Відповідно, вендор до даних він не має ніякого відношення. От. Індекси вони стоять на стикові даних і на стикові коду. Тому що ну, на самому ділі індекс – це дублікат даних, це ті самі дані. От. І іноді, коли немає господара, от, воно виглядає класика, що семеняняк дитина недоглянута. От. Нас ніхто за тими індексами не дивиться, і вони мають звичку розростатися, їхня кількість ставати неймовірною. От, вони не використовуються, і в якийсь момент вони починають тормозити. Причому, коли у вас велика система, у вас немає однієї причини, що вона через яку система працює повільно, так само, як і немає одної кнопочки, яка зробить систему швидше. Тобто по індексах. Я нагадаю, що такі індекси, як вони працюють, це така гола теорія, яку потрібно знати, от, щоб розуміти, що ми робимо з індексами. От, є нова опція, ну не нова, а опція include в індексах. От. То кажуть, чому нею не можна зловживати, які є за і проти її використання. От. Знову ж таки, індекси, які використовуються для планів, які побудовані для невідомого і на відомого значення. От. В чому буде різниця, чому багато індексів – це погано. Ну і останнє – це ціна індексів. Значить, ці приклади вони взяті з реальних даних. Тобто будуть картинки, буде код і будуть плани виконання. Відповідно, даних і таких їх не буде. От. Так, що ми почнемо? Ну і да, тут буде багато про оптимізацію для невідомого. От, і тут воно дуже гарно є цитата з Аліси в країні див, що коли ви не знаєте, що робити і куди йти, вам, в принципі, все одно, що ви робите. Результат вас не буде цікавити. Це щодо невідомого. От. І перше, починаємо з скан трешхолдів, от, проблеми параметрів сніфінгу і всього решта.
Перше, коли ми працюємо з базами даних, нам потрібно знати свої дані. Нам потрібно знати кількість тих даних, нам потрібно знати розподілення даних, і нам потрібно розуміти, то для того, щоб знати, чи буде у нас проблема параметр сніфінгу чи ні. Коротко, що таке параметр сніфінг, і що таке параметр сніфінг іще. Коли ми створюємо збережену процедуру в TransactSQL, і її запускаємо з якимось параметром, план буде будуватися для того параметру, з яким ми запустили перший раз процедуру, цей план кешується. План, відповідно, він може бути оптимальний для одного параметру, неоптимальний для іншого параметру. І, відповідно, ми можемо мати проблему, яка називається параметр sniffing issue, коли ми закешували план з одними параметрами, а він є неоптимальний для інших параметрів. І, відповідно, ми використовуємо той самий план, але він працює повільно. І треба мати якийсь спосіб, щоб перезавантажити цей закешований план. Але перше питання, яке виникає, наскільки часто у нас в реальних ситуаціях є перекос параметрів. Бази даних, вони є динамічні, це не є статичні структури. База даних AdventureWork, в принципі, вона, то кажуть, для нас є статична. Що 3 роки ми до неї дивилися, що ми зараз до неї дивимося, там ті самі дані залишилися, ті самі процедури, і бігають вони так само одинаково. Але якщо ми подивимося на реальний бізнес, реальну базу даних, то, що було в нас 3 чи 5 років тому, і то, що в нас є зараз, це є практично різні бази даних, різні об'єми, різне розподілення даних, різне все. Якщо ми подивимося на маленькій табличці, візьмемо табличку адреси з бази даних AdventureWork, там в загальному є порядка 20 тисяч рекордів. Якщо ми будемо витягувати дані для 62 записів, тобто шукати якийсь один індекс, у нас буде йти індекс SIG. Якщо ми будемо витягувати 76 записів, у нас же в цьому випадку буде йти індекс K. Тобто ми бачимо це на планах. Індекс SIG 62, індекс CAN 76. Тобто десь 0,3% у нас є threshold, коли ми перекотуємося з індекс SIG на індекс CAN, і фактично там 70 записів нам вже треба сканувати нашу базу даних. Коли ми візьмемо базу даних Customer Address з реальної системи, у нас буде порядка 7 мільйонів записів, і у нас оцей індекс SIG, він ще буде відбуватися на 47 тисячах. Тобто ми використовуємо індекс SIG для даних, які 2 рази більші, ніж в нашій попередній базі даних. І threshold, він десь буде приблизно на 92 тисячах записів. Тобто в мене не було кодів, яких дані між 47 і 92 тисячі, але можна сказати, нехай там буде 50-60 тисяч, це ще є індекс SIG. Тобто ми бачимо, що коли ми витягуємо 92 тисячі, у нас вже йде індекс SCAN. Коли ми витягуємо 47 тисяч, у нас йде індекс SIG, тобто план коректний. Тобто про що це говорить? Що ми написали якийсь код, ми запустили свій бізнес, бізнес працює, код працює, все працює нормально. А з плином якогось часу у нас кількість даних збільшується, і відповідно системи починають працювати по-різному. І та проблема параметр сніфінгу, яка, можливо, була відсутня або була присутня на початкових етапах, коли у нас була база маленька, вона може просто пропасти, коли у нас база даних виросла. В реальності у нас є єдине значення в тій новій системі Customer Address, по якому в нас сканується таблиця. Тобто там якісь долі відсотків даних. А всіх решта даних у нас перекосу немає, тобто на всіх решта даних у нас буде йти індекс SIG. Тобто, як ми бачимо, з плином часу цей scan threshold, він може мінятися, і в реальному світі у нас дані будуть на 90%, якщо не більше, розподілені рівномірно. Тепер в якому контексті ми будемо дивитися? Перший приклад, ми розглянемо замовників в нашій системі, це приблизно 6 мільйонів записів.
Кожен замовник він має адреси, контакти, групи, там якісь преференс, флаги і інші атрибути. Але він їх має мало. Тобто там 20-30 записів може бути для одного замовника. От, це перший контекст. І другий, ми розглянемо продажі. От, база даних продажів, вона має приблизно 30 мільйонів записів. От, значить, в середньому йде порядка 20 тисяч продажів в день. Ну, максимально може десь в чорну п'ятницю попадати до 30 тисяч. От. І scan threshold, то кажуть, ми вже побачили у нас, це порядка 40 тисяч на 6 мільйонів записів. Тобто у нас всі продажі, воно попадають в індексік по великому рахунку. Значить, і далі перший паттерн, який існує, з яким створюються збережні процедури, от, і який зав'язаний на боротьбі з параметром снікінгу. Це називається затінення параметрів, і той варіант, коли ми перевизначаємо параметри на вході. Тобто у нас якісь параметри прийшли, там customer order, language, от, і ми їх перевизначаємо на змінні. І відповідно план у нас буде будуватися вже для змінних. От. План для змінних – це є план для невідомого значення, for unknown, от, і для нього береться ну, середня температура по палаті. От. Я потім покажу, звідки беруться значення, для яких будується план виконання. От. Значить, колись якимось в системі, яка вже живе порядка 20 років, воно було прийнято рішення, що параметр сніфінг – це трошки зло. Параметри є зло, з ними треба боротися, і, відповідно, таким підходом з ними боролися. От. Ну, відповідно, зміниться оптимізація для невідомого. От. Коли у нас є рівномірне розподілення даних і використовується рівність, от, ми практично не побачимо ніякої різниці. Тобто ми витягуємо дані для якогось замовника конкретного, от, якийсь є запит, і у нас є два плани. Тобто є параметри, оптимізація для певного значення, для певного параметра, і є змінні. Тобто коли ми той самий код переобзиваємо, перевизначаємо змінні параметри на змінні і виконуємо той самий запит. У нас різниця в оцінці, в естімейшенах, вона буде десь в якихось там тисячних долях. Тобто, що там, в середньому ми маємо по одному запиту, тобто воно практично є унікальне. От, тобто воно нічого не міняє. Якщо у нас є рівність і дані розподілені рівномірно, от, ми не маємо ніякого виграшу з того, що ми затінюємо параметри. Тому що, в принципі, у нас і там план буде однаковий, у нас буде відбуватися індексік. Значить, статистика, звідки будується, як ми беремо, як MS SQL Server, він бере дані, коли він робить оптимізацію для невідомого. Значить, ми можемо порахувати, то кажуть, ці оціночні дані одиничка поділити на кількість унікальних значень, як density, і потім помножити її на загальну кількість, це буде estimated raw count. Це буде та середня температура, чи середнє значення, по якому будується план виконання. І то density, воно фактично присутнє в нас в статистиці. От друга галочка статистики. Другий розділ, який йде, значення All Density для колонки UUID. От. Тобто воно в нас тут є. І по цьому невідомому значенні будується. Коли в нас йде параметр, ми використовуємо значення з гістограми даних, і відповідно там воно буде точніше. От. Тут є середнє, воно практично однакові значення є. Але якщо в нас є по статистиці середнє значення статистики якесь, то, на жаль, у нас немає середнього плану для середнього значення статистики. Тобто план виконання він буде або сканування індекса, або пошуку індексу, незалежно від того, яка в нас є статистика. Тобто середнього плану виконання немає. І наступний приклад, то кажуть, при рівномірному розподіленні даних, тобто у нас дані розділені рівномірно, от там рівномірно з'являються
клієнти в базі даних. От, ми робимо значення на більше дорівнює. От. І у нас оце от compDate, вона є в одному випадку змінна, а в другому випадку є параметр. Коли вона є змінна, у нас оцінка estimated number of rows, вона є трошки інакша. Це в середньому 30%. Тобто вважається, що це є невідомо, а якщо невідомо, то ми витягуємо порядка 30% даних. 30% даних – це вже сканування таблиці. Вам ніякий індекс там не допоможе. Тобто це є багато. Як ми бачимо з threshold, коли ми скануємо індекс, це має бути якийсь там процент даних. Процент даних плюс-мінус таблички. Плюс на 30%. Тобто ми бачимо, що в нас загальна кількість рядочків десь порядка 26 мільйонів. От, 7,5 мільйонів, 30% нам треба вичитати. Тобто ми читаємо весь індекс. Хоча в результаті у нас вертається аж 32 записи отут. Якщо ви дивитеся на план виконання, ви бачите, що у вас є десь такі жирні стрілочки, але на виході в кінці є дуже тоненька, значить, у вас щось робиться не так. У вас нема потреби читати всі дані, щоб отримати отут 32 записи. І друге, на що треба звернути увагу, от нам знову ж таки йде порада, що ми загубили якийсь індекс, нам треба створити індекс. Але от в цьому випадку, от цей індекс, це в реальності не буде індекс, це буде підмножина даних з таблиці, яку ми будемо сканувати. От. Тобто простіше зробити маленьку копію даних, просканувати ту копію в іншу таблицю, ніж сканувати всю таблицю. Це є нерівність, і це знову ж таки розподілення даних рівномірне. От. Якщо ми візьмемо оце от compDate, зробимо параметром, відповідно, у нас буде зовсім інакший план. У нас буде конкретна оцінка estimated number of rows 5, і відповідно кількість даних, які нам треба почитати, і кількість даних, які ми вертаємо. Тобто у нас йде маленька-маленька кількість даних, йде індекс і KLOOKUP. Тобто от цей план, він оптимізується тим, що ми змінюємо тип цієї змінної. Тобто вона зі змінною стає параметром. От. Тобто це реальна оптимізація. Якщо у нас план не оптимальний, то цей індекс він плану не оптимізує. Значить, при нерівності ми бачимо, що це от паттерн, коли ми затінюємо параметри на значення змінних, він в випадку нерівності не працює, він стає антипатерном. Тобто ми отримуємо завідомо неоптимальний план, який не може бути оптимальним для тих значень, які нам потрібні. От. І тепер індекс. Той індекс, який нам рекомендували створити. От. Це індекс, який включає ID Market, ID Performance Plug, Date Inserted і Include Date колоночки, які нам треба. Тобто, то є колонки, які є в опції або в джойні, а то є колонки, які нам треба вивести в селект. Тобто, нам треба читати цей індекс. От. Назвати його індексом тяжко, тому що в бекграунді, якщо подивитися, то ID market – це є константа. От у нас є декілька маркетів, для кожного з них своя база даних. ID preference flag – тих значень є штук 15. Тобто це не є селективні дані. Ну, вставка даних, окей, оце от є єдине унікальне поле. Але тут, ну, порушені ті правила, по яких має створюватися індекс. Перша колонка має бути селективною. Перші дві колонки, вони мертві для індексу. Але паралельно оцей індекс нам його рекомендують створити, але в нас існує інший індекс, от, який використовується іншим запитом, який має date inserted і ID preference flag. Тобто він має ті два самі значення, які тут є, от, фактично. І цей індекс, він не використовується першим запитом. От, це є перша проблема. Коли у вас є дуже багато збережних процедур, в яких затінюються параметри, у вас буде дуже багато індексів от такого от типу. От, їх буде дуже багато. Я потім покажу приклади, до чого воно приводить. Другий паттерн – це коли ми вводимо якісь дані по замовчуванню. Тобто у нас немає параметрів, ми створюємо процедуру і зазвичай ми вводимо змінну time,
який присвоюємо значення поточний час. От. Тобто це є такий стандартна робота, в принципі, але оце от тайм, це є змінна. От. Ми розглянемо трошки складніший приклад. От, у нас є кілька табличок, от, у нас є умова. От. І запит з реальної процедури, фактично ми вертаємо продажі за день. От. У нас буде три плани виконання. Перший план – це тайм є змінною, ну, тобто оригінальний код, коли у нас declare time і далі пішов текст процедури. Другий план, коли ми його зробимо параметром цей тайм, тобто ми перепишемо процедуру, напишемо тут параметр time, dateTime, і потім ми запустимо процедуру з параметром. І третій план запиту ми заберемо, ми модифікуємо цю умову dateDiff SLDate, от ми її поміняємо, тобто буде SLDate більше рівне там time and time plus one. От. Тобто ми будемо мати параметр і заберемо ту функцію. І будемо дивитися, як міняється план даних, от, і яким чином воно оптимізується. Значить, перший. Це є план. Коли у нас є дуже багато різних, майже однакових індексів, от оптимізатора в нього знесе дах. Він буде не знати, що йому робити. Відповідно, він буде старатися використати всі індекси, витягнути з них якісь корисні дані чи ще щось. От, фактично у нас є індекс SIG, індекс SCAN, індекс SIG, табличка TSL, TSL і TSL. От. Ну, тут ті дані вони виведені, я їх вивів в табличку. Хто кажуть, актуальна кількість рядочків, які ми витягуємо, це 36 тисяч. Кількість рядочків, які ми читаємо, це мільйони. От. І estimated number, це є по 1,5 мільйона. Тобто, фактично, у нас є отакий от неоптимальний план. На виході тут скромно 36 тисяч, але перекобасити треба порядка 100 мільйонів записів для того. І мало того, що ми використовуємо три різних індекси, от, у нас ще є пропозиція, а створіть новий четвертий. От. Потім ми подивимося, що це буде за четвертий індекс. Відповідно, ну, оптимізовувати цей план індексами – це якраз той варіант, коли кашу маслом можна зіпсувати. Тут ще один індекс, він картини не поміняє, у нас буде сканування ще плюс одного індексу. Значить, якщо ми поміняємо тайм з змінної на параметр, у нас план виконання він зміниться, от, але ще залишиться одна фішка. У нас буде надлишкове читання. Number of rows to read у нас все одно буде 25 мільйонів. Тобто ми читаємо якийсь індекс, от, причому тут є індекс SIG, от, і number rows to read 25 мільйонів. Тобто то є такий філософський індекс SIG. Що означає то індекс SIG, ми розглянемо далі, коли будемо працювати з індексами. От. Тобто в нас фактично є один індекс, але є ще одна проблема. Ми скануємо повністю той індекс, скануємо дані. От. Значить, останній штрих, який ми робимо, що тут зробити, це ми переписуємо умову VA по sales date. Тобто її треба забрати з змінної. От. Ми можемо поставити between date і date at date, тобто за один день. І ми побачимо в тому випадку, що в нас є акуратний індекс SIG і вже є estimate нормальний, і є нормальна кількість даних, які вертаються. Тобто індекс SIG, KLOOKUP, от clustered index, scan tshop, то є маленька табличка, там 93 записи, воно нічого не вартує, от, і вставка даних сюди йде. Тобто ми оптимізували план виконання, але яким чином ми його оптимізували? Ми не додавали, не віднімали індекси, ми з планом не робили нічого. Ми робили всі речі з запитом, то кажуть, з тим, що ми модифікували TSQL-ний код, і ми забирали, то кажуть, функцію з колонки, по якій ми фільтруємо дані. Відповідно, ми отримали такий красивий план. А тепер повернемося до індексів. До того бардаку, який у нас з ними є. От, снігова куля. Значить, в запиті в нас присутні 5 колонок з таблички продажів. ID Sale, ID Shop, Sale Date,
currency rate і ID customer. От, по факту. Жоден з тих індексів, які використовуються в запиті, він не будувався спеціально для того запиту. От, колись вони народжувалися, бо давали рекомендацію створити ті індекси, які починаються на underscore DTA, от, це все індекси, які рекомендовані для створення оптимізатора. Фактично в нас використовувалося оцих от три індекси в запиті. От. Вони одинакові, вони в різному вигляді тусують ті самі колоночки між собою. Customer shop, тобто покупець, магазин, дата продажі, ID продажі, дата продажі, rate, ID продажі, магазин, додаткова колонка, дата продажі, ID продажі. От. Причому оця от фішка, вона досить цікава, тому що в табличці T-Sale первинним ключиком є ID Sale кластерним. От. А по дизайну кластерний ключ, він на листовому рівні завжди включений в некластерних індексах. Тобто оце воно does not make sense ніякий. Це індекс, який місінг, який нам рекомендували створити. ID Shop Sale Date, тому що в нас були по них в умови, і все решта Sale Customer і Current Rate, то було в списочку Select. Тобто це не є індекс, це вже є підмножина даних, яку нам треба прочитати. Просто копія даних ще одна. Ну, так само, як і всі решта оці індекси. А в випадку, коли у нас був параметр і функція на колонці, ми використали існуючий індекс, кажуть, в якого було дві колонки, ID Shop і Sale Date, такий теж існує. От. А коли в нас був тільки параметр, от, ми використали ще один індекс, який був побудований, знову ж таки, для якогось іншого запиту. От. І він був побудований на колоночках Shop, Sale Date, Sale, Customer і додавлені ще якісь дві. Ми його використали, хоча він теж не є оптимальний, тому що додавати колонку значення первинного ключа в індекс, його немає ніякого змісту. Після тої колонки дані вже унікальні, тобто ID Customer тут просто зайвий. Але це деталі. Тобто ми бачимо, що якщо в нас оптимізатор має погану оцінку, тобто він не знає, що він має робити, він буде створювати нам, пропонувати індекси на тих самих колонках для різних запитів, індекси в різних комбінаціях. Це є погано, тому що потім ми будемо мати проблему з тим, що ті індекси, їх треба мейнтейнати. Коли ми вставляємо дані, нам треба вставляти ті дані в десятки індексів для одної таблички. Це займає час. Відповідно, інша задача – це чистка тих індексів. Але коли ви аналізуєте якийсь план виконання і бачите, що вам рекомендують додати індекс, зазвичай це вже є підозріло. Набір правильних індексів, правильних – це первинний ключик, там і індекси на зовнішніх ключах, він завжди існує на табличках, тобто зазвичай їх створюють. Якщо вам пропонують створювати якісь індекси з опцією «include», це означає, що у вас непорядок з оцінками. І індекс, додавання нового індексу, воно у вас проблему не вирішить. Вам треба коректніше сказати оптимізатору, що ви все-таки хочете отримати в результаті. Так, йдемо далі. Далі, якщо у нас є реальний параметр sniffing issue, тобто якщо у нас дійсно є перекос даних, перекос даних він може бути по колонці статус продажі. Ну, зрозуміло, що в інтернет-магазині в нас основні продажі – це є sold і canceled. Тобто то, що продали, то, що відмінили. Отих от два основних значення. А всі решта, вони є технічні, їх мало. От. Якщо ми візьмемо це от маленьке значення PIP, де є 372 записи, от, то по значенню в нас буде IndexSeq. Ну, тому що ми знайшли оце от значення 372 звідси, тут все окей. О. Але якщо ми візьмемо змінну, от, тобто реальний перекос даних, і ми пробуємо боротися з проблемою параметра сніфінгу тим, що ми введемо змінну, закинемо параметр, то в нас завжди буде кластерит індекс scan. Тому що середня температура або середнє значення – це 1 782.
Оці два великих значення, вони, щоб їх витягнути, нам ніколи не потрібен ніякий індекс. Тобто, якщо у нас є реальна проблема параметр сніфінгу, нам і треба рішати на рівні аплікації. Тому що ну, ніколи немає сенсу витяжка всіх продаж за весь період існування нашого магазину. Тобто можна витягнути тих 4,5 мільйони записів, але що вони кому дадуть, це не зрозуміло. І відповідно, якщо в нас в цьому випадку ми спробуємо використовувати змінні, у нас завжди буде неоптимальний план, тому що середнє значення воно досить велике, воно завжди буде індекс-кам. Тобто в тому випадку ну, будуються фільтровані індекси, які вибивають ці два значення. Тобто є умова V, де ID-статус не дорівнює S і ID-статус не дорівнює C. Тоді по маленьких значеннях ми будемо використовувати індекси, по великих у нас і так для TableScan. Це що стосується реального параметру Sniffing Hash. Тобто нам треба розуміти, де в нас є розподілення даних рівномірне і де ми не маємо тої проблеми, а де воно в нас нерівномірне і ми ту проблему не вирішимо. Тепер робота з пам'яттю. От. Знову ж таки, наш шаблон, де ми використовуємо зміни замість параметрів, от наш індекс скан, який працює, наші мільйони записів, які нам треба відсканувати, і умова, і оця циферка Memory Grant 4,7 гігабайт даних. Тобто нам, щоб отримати ну, якусь маленьку кількість даних, нам треба 5 гігабайт по факту пам'яті на Memory Grant. Це є транзакційна система. От, 5 гігабайт – це є багато. На самому ділі, щоб виділити його. От, тобто, якщо ми використовуємо змінні замість параметрів, проблема номер 2 – це є пам'ять, це є Memory Grant. Значить, якщо ми будемо використовувати параметр замість змінної, от, тобто ми оце деклари, просто тут за коментами, і далі воно буде працювати SIS. От, ми побачимо 122 мегабайти. От. Тобто оцінка, вона впливає на пам'ять. От. Memory Grant – це та пам'ять, яку виділили. От. І відповідно, тут не той варіант, що в першому випадку ми її виділили і не використовували, а ми її реально виділили і ми її реально використовували. Але в реальності, як ми забираємо ці змінні, от ми отримуємо зовсім іншу цифру, маленьку. І відповідно запит він буде працювати швидше. От. З виділенням пам'яті у нас пов'язано так само wait statistics або очікування. От. Ми бачимо то, що у нас є для змінних і то, що у нас є для параметрів. От, CPU time і загальний час виконання для змінної і CPU time для параметра. Різниця відчувається, тут відчувається, і змінні. Тобто ми чекаємо, наш запит, він просто чекає, коли йому виділиться та пам'ять, яку йому потрібно. Тобто він просто очікує. Memory allocation – це виділення пам'яті. Reserved memory allocation – це є внутрішнє виділення пам'яті, сторінок пам'яті. Тобто ми тим керувати не можемо, це сервер внутрішній для себе виділяє. Ну і це так само виділення шарених сторінок. Коли в нас є параметри, у нас зовсім трошки менше тих подій є. Всього-навсього 58 подій memory allocation, де 58, де 1089. Тобто гігабайти і 120 мегабайт даних. Відповідно, це є ще одна причина, чому, кажуть, у випадку таких неоптимальних запитів падає продуктивність. От. Часом просто буває таке, що співпадає виконання 3-4 процедур, і в нас йде перевикористання CPU, де залипання і використання CPU там йде до 100%, і так само використання пам'яті. І з тим нічого не можна зробити, тому що тої з категорії так все стало. Для того, щоб ліквідовувати такі помилки, нам треба акуратно, як то кажуть, кожну процедуру причісувати, щоб вона використовувала тільки то, що їй потрібно. Це очікування, wait статистика. Тепер ми можемо використовувати хінти. От. Ну, їх не рекомендують використовувати, але вони використовуються, тому що вони нам полегшують життя.
Тобто у нас є, знову ж таки, простий запит. Ми вибираємо дані з якоїсь таблички і додаємо hint for seek. Тобто ми знаємо, що там буде мало даних, але нам не зрозуміло, чому оптимізатор він будує інший план. От, як то кажуть, і витягує багато даних, але з сіком воно буде працювати швидше. І воно в реальності працює швидше, тому що у нас є індекс сік, тут мізер даних, і тут так само воно проходить. Але коли ми подивимося на то, під що будувався план, на самому ділі estimated number of rows у нас є великий, тобто 3 мільйони з копійками. Тобто за рахунок того, що в нас більше рівний, і оце от є змінна, у нас така оцінка, от, і в принципі, хінтом ми можемо отут поміняти індекс сік на індекс кан. От. Але ми не поміняємо memory grant. Memory grant, він є той, який будувався для тих 3 мільйонів записів. От. І тут у нас є warning. Excessive memory grant, то кажуть, ми виділили 226 мегабайт, але ми не використали з нього нічого. Тобто, то означає, що тут ми відгризли порожньої пам'яті 226 мегабайт, а наступний запит, якому треба 5 гігабайт, він буде чекати, поки та пам'ять звільниться. Тобто, загальні очікування. От. Але, якщо ми поміняємо тут змінну, оце update, на параметр, і заберемо цей hint, просто його закоментаримо, ми будемо мати той самий індексік, тобто план у нас лишиться той самий, тільки без ворнінгу. Тому що у нас оцінка, вона є коректна, от, тобто якась більш-менш схожа на правду. І memory grant, який у нас виділився, це всього-навсього 2 мегабайти. Ну, D2, D122. От, то є різниця. Відповідно, якщо нам треба поправити план виконання правильно, нам треба правити оцінку. Це от estimation, тобто щось робити от з тим, звідки приходить ця от дата. Тому що якщо ми просто додамо hint, у нас план він зміниться, але ресурси для плану вони будуть ті самі, які будувалися оригінальні без хінта. Тобто у нас піде excessive memory grant. Так, і третій паттерн, який так само є. От. Тут є трошки складніша. Кусочок складнішої функції, процедури, але суть в чому? Ми задаємо якісь зміни, ми запускаємо процедуру, яка вертає якісь зміни, ну, для прикладу, date last export, і потім ми пишемо код, який використовує той date last export. От. Ну, зрозуміло, що план виконання того коду, він буде скан, тому що це є оптимізація для невідомого, це змінна, це не є параметр. Це якраз до того, що написання правильних процедур в транзакт SQL і написання ну, процедурного коду там, в іншій мові програмування, там Java, Fortran, Basic, там, whatever, воно відрізняється. Тому що в тих мовах програмування стандартних, в них, кажуть, звідки ви взяли змінну, її походження, воно не впливає на виконання наступних операцій. У нас тут воно впливає. Тобто план виконання, от, він буде сканування. Ну, воно пише index seek, от, але в реальності воно відскановує дані. От, і в результаті ми маємо якийсь маленький об'єм даних. От. І цей index seek – це просто вичитка всіх даних з таблиці. Тому що якщо ми подивимося на те, що робив хеш-матч, то він отут робив от фільтрування date inserted, більше date last export, date modified, більше date last export. Тобто ми вичитали всі дані в пам'яті, там робимо хеш-табличку і з тим всім працюємо. От. Значить, ну, індекси, які використовувалися, тут на самому ділі вичитувалися всі дані. Тобто вичитувалися повністю дані з табличок. Оцінка вона була приблизно 30% від тих даних, але вичитувалися всі. Тобто 100 тисяч оцінка, 380, там 400 тисяч вичитали. От. 400 тисяч оцінка і 1,5 мільйона вичитали. Тобто це є план. Відповідно, тут індекси, тут оптимізувати в ньому індексами вже немає чого. От.
Відповідно, оптимізація, яка вона має бути, це знову ж таки треба відійти в бік від нашого паттерну. Треба створити окрему функцію. От. Ну, мінімально її модифікувати. Тобто, всі ми знаємо, що OR – це є зло. От. Там, де можна, там його можна замінити на union. От. Union там чи union all – от, це не має зараз значення. Але ми пишемо додаткову функцію, от, і замість запита ми викликаємо цю функцію. Ну так, да, ми створили темпову табличку, вона пише дані в ту темпову табличку, потім ми її використовуємо. Але суть в тому, що якщо у нас з'явилася якась змінна в коді, от, у нас наступне її використання, воно має бути окрема процедура. Тому що інакше у нас будуть проблеми з планом виконання. Тому що це знову ж таки є дата, і ми вибираємо якісь дані, де date insert, date modified більше тої дати. Зазвичай ми вибираємо там дані за останню годину, максимум за останній день. От. Але нам не треба вибирати 30% даних. Ну і відповідно план запиту після того він простенький. Індексік – це реальний індексік. От. Індексік – це реальний, ну і KLOOKUP. По одному KLOOKUP і далі пішло. Тобто всі стрілочки тоненькі, ми вибираємо ті дані, які нам треба вибирати. А вирішується це тим, знову ж таки, що нам треба використовувати не параметр, не змінні, а використовувати параметри. І відповідно тут всі умови ми використовуємо date inserted більше чогось. Тобто ми реально використовуємо той індекс, який є. Ми його не створювали, він є, тільки ми заставили оптимізатор використати той індекс. Так, і тепер трошки про індекси, якщо ви ще не втомилися. Значить, ну, про індекси цікаво питати народ на співбесідах. От там і хто тільки починає працювати з даними, і хто нібито довгий час з ними працює. От питання, яке вганяє всіх ступор, що таке індекс? Тому що починається відповідь, індекс використовується для пришвидшення бум-бум-бум. Але що то таке, то мало розуміють. От. Мало хто розуміє, як то кажуть, різницю між кластерним індексом і кластерною таблицею. От. Тобто це питання теж воно заставляє задуматися. Чи то є дві сутності, чи то є одна сутність. От. Кажуть. І відповідно, про індекси, про них треба читати, треба знати і розуміти, як їх використовувати. От. Трошки короткої теорії, то що тут написано. Індекс по великому рахунку – це підмножина даних. От. Тобто це не є якась специфічна структура чи ще щось, це підмножина даних. От. Значить, коли в нас є індекс побудований на якійсь колонці А, це є фактично індекс, це є значення тої колонки А у вигляді збалансованого дерева. І на листовому рівні воно включає кластерний індекс або ID-рядочки, якщо у нас табличка хіп. Тобто оце все, це є дані. Тобто як ми створюємо індекс, ми створюємо дублікат даних відповідно зі всіма наслідками. Нам треба його підтримувати в актуальному стані. От, це з'їдає якийсь ресурс. В кластерних табличках не кластерний, він завжди містить значення кластерного. Тобто індекс він використовується для того, щоб знайти значення кластерного індекса і по кластерному вичитати всі решта дані. Значить, є опція include, яка дозволяє додати якісь дані в індекс і не бігати за ними в таблицю, а тримати їх в індексі. Значить, ну зрозуміло, що найшвидші індекси – то індекси по унікальному полю. От. Тобто ми за ключем знаходимо одне значення тільки. От, відповідно, от то, що оптимізатор пише на плані виконання index_seq, це є робота з деревом. З тою частиною, яка є збалансоване дерево. Це 2-3 читання збалансованого дерева. А то, що лишається на листовому рівні, що ми читаємо, це стоїть за кадром, це є ті цифри, які ми читаємо. Про них я потім ще покажу план. От. Композитні індекси. Композитний індекс, він буде, ну, індекс декількох колонок. Він буде працювати, коли сумарна селективність колонок більша, ніж кожної окремо взятої. Тобто ми вибираємо дані за день, але ми хочемо уточнити ще по замовнику. Відповідно, у нас є дата, у нас є замовник. І дата і замовник, вони вертають менше значення, ніж просто ми вертаємо значення по даних. От.
Тобто, якщо в нас є індекс по унікальній колонці, і ми робимо його композитним, додаємо ще якісь колонки, з точки зору пошуку ми нічого не додаємо, ми сповільнюємо пошук. Тому що по унікальній колонці ми знаходимо один запис, і оті додаткові колонки, вони не несуть нічого. Вони не покращать той пошук. От. Ну і перша колонка в індексі, вона має бути завжди селективною. Тобто найкращий випадок, коли вона унікальна, от, а найгірший – це коли ми маємо колоночку активний-неактивний, бітове значення 0,1. От. Тобто для наступних колонок, якщо у нас є колонка, колонка 1, колонка 2, колонка 3, то для комбінації трьох колонок ми вже вибираємо середнє значення. Ну, по статистиці є друга група статистики, де є середнє значення, от, і там є значення селективність для трьох колонок підряд. Але якщо ми маємо індекс по трьох колонках, і по другій колонці ми робимо виборку, у нас ніколи не буде індекс сік. У нас завжди буде індекс кам по тому індексу. Тому що індекс сіку немає значення. Так, ну і, хто каже, ціна або зворотній бік індексів, коли індекс не є індексом, а просто підмножина даних, і вона сканується, ну, звичайно, що вона буде швидше скануватися, ніж ця таблиця. От. І що в реальності означає індекс сік? От, то, що я вже сказав, індекс сік – це є робота з деревом, але не робота з листовим рівнем. От. Ну і власники даних, як то кажуть і розробники ТЗ, хто відповідає за індекси? Індекси, вони на стику знаходяться, от, до них мало хто дивиться, і це є проблема. Тобто з вендором такі речі їх треба узгоджувати. От. Фактично, кількість індексів на таблиці, вона залежить від стилю програмування, який прийнятий в компанії, порад Data Tuning Advisor і наявності DBA. Тобто DBA, і DBA він має мати довгу лінійку, щоб там діставати і бити по руках народ, який додає індекси і не думає, що він додає. От, тому що це в реальності проблема. От, і компанія, де я зараз працюю, в них ДБА, він як консультант, і він приходить два рази на місяць. От, подивитися, працює все, чи не працює. От, і це також інша проблема. Так, перше, опція include. От. Знову ж таки, тут треба задати, що таке еволюція, що в нас дані міняються. От, і з тими запитами, з тими індексами, з тими табличками можуть працювати різні покоління розробників, можуть просто різні розробники працювати. От, і ми ніколи не знаємо, що воно десь буде. То, що мій новий індекс швидше, тому що він включає всі колонки, які необхідні для запита, це тупо цитата з листа, який я отримав на відповідь. От, вона переставлена. Чому опція include є погана? От, тут є стейтмент на створення таблички. От. Ну і таблички, вони створюються по певному патерну. Спочатку створюються всі колонки, які нам потрібні, потім є зелені колоночки, аудитні колонки. Колонки аудиту – date inserted, user inserted, date deleted, user deleted, оці от зелені. І фактично на цьому все. А потім якісь колонки додаються. Тобто якщо ми дивимося там по коду створення табличок по DDL-ках, якщо є якісь колоночки після аудитних колонок, це значить, що ті колонки, вони були додані в процесі роботи. І оцей приклад, він дуже хороший тим, що коли ми створили, акуратно створили ту табличку, ми створили індекс по ній, додали туди все, covered index, от. І якийсь час то було окей, тому що ми бігали по тому індексу, і ми тільки сканували його, чи робили по ньому індекс сік, але в нас не було лукапних речей. Але потім додавалися оті от колонки, і вони додавалися не тільки в таблицю, вони додавалися в запит. Но індекс вже ніхто не модифіковував. І оця от статистика використання індекса, ми бачимо індекс сік і user lookup, вони співпадають. Тобто ми все одно, ми використовуємо цей індекс і потім дочитуємо дані з таблички. Тобто по великому рахунку в тому індексі достатньо одної колонки ID product, от, і все.
Все решта, воно не має ніякого змісту, тому що у нас одно йде такий лукав. Опція include, вона використовується для того, щоб не робити key lookup, бо key lookup він дорогий. То є додаткове читання. Але в цьому випадку опції include, їх треба використовувати обережно. Тому що вони використовуються зазвичай для конкретного запиту, і потім ніхто не відслідковує змін. От. Ну і розмір даних, розмір індексів. Ми просто опцію include цією віддублювали дані, от, і в загальному зменшили швидкодію перформанс системи. Чому це є проблема? От перше, тому що все міняється. Таблиця еволюціонує, але ніхто не трекає, не рев'ює індекси, які створені, не рев'ює запити після того і не чекає, як воно відпрацьовує. Воно десь best practice, воно є таке, що за індексами треба дивитися, але в реальності за ними ніхто не дивиться. Ну і розмір. Да, то є дублікат. І є ще інша проблема з опцією include. От, це є фрагментація індексів. Коли в нас не було опції include, в нас було дерево і був листовий рівень, на якому були тільки первинні ключики записані. От. І фактично є дві операції – реорганізація, rebuild індекса. От. І в принципі завжди для індексів, яких немає опції include, нам вистачало, якщо не було масових операцій, вставок видалення, от якихось масових модифікацій, то реорганізації вистачало. Реорганізація, вона тільки дерево перемальовувала, але вона не рухала листового рівня. От. Коли в нас з'явилася опція include, от, нам, відповідно, треба частіше робити rebuild. Отут є статистика по одному індексу. От 18 колонок, 10 колонок в секції include, фрагментація 10%. Тобто оригінальний розмір – це є 733 мегабайти, реорганізація – це 688 мегабайт, і rebuild – це 556. Оця от різниця між реорганізацією і rebuild-ом – це фрагментація опції include. Тобто include, вона в нас ще на тому рівні maintenance просто дістає. От. І індекси, які мають колоночку include, вони за рахунок фрагментації можуть бути по розміру більшими навіть за таблиця, хоча в них менше даних, ніж в таблиці. От. Ну і use case, коли нам треба використовувати опцію include, це випадок якихось ETL-них задач, коли нам треба вичитати декілька колонок з таблиці. Тобто ми вичитуємо всі записи, але тільки декілька колонок. Тоді ми можемо їх закинути в опцію include, і воно себе окупить. Но для транзакційної бази даних це не має змісту, тому що в бекграунді ми просто тормозимо систему за рахунок того, що нам треба саппортати всі ті додаткові колонки. Так, це перша фішка. Друга. Індекси по бітових колонках. От у нас є такий індекс, який створений, є індекс SIG 437 тисяч раз. Тобто, якщо ми дивимося на статистику використання індексів, то воно виглядає все красиво. От, індекс на самому ділі він цікавий, він побудований по колонці Active. Active – це 0,1 і порядка 98% даних у неї активні. Тобто, то є одиничка. От. Індекс SIG на плані виконання. Індекс SIG – це є проходження по дереву. В дереві у нас всього два значення – 0,1. От. Але estimated of number of rows і то, що ми читали, це є повністю вся табличка. От. Ну, SIG predicate, active дорівнює одиничці. Тобто ми читаємо всі дані звідси. Тобто це не є індекс, це є підмножина даних. І оскільки він є DTA, то відповідно його запропонував оптимізатор створити. А оптимізатор запропонував чому? Тому що завжди умова active дорівнює 1, там є явне значення. Тобто ми не передаємо одиничку як змінну, воно є завжди в хардкоджено 1. А всі решта вони передані змінними. От, і відповідно воно таку конструкцію рекомендує створити. Але то excessive і operation, тобто ми читаємо все одно весь індекс, от ми вичитуємо всі дані. Тепер, як воно рекомендується? От. Це є ще шматок одного плану виконання. От. І тут червоним виділено три речі.
Перше, у нас є кластер від IndexCam, табличка T-Customer Line, T-Customer Order Line. Ми скануємо індекс. У нас є IndexSeek, та сама табличка T-Customer Order Line. От. І в нас є пропозиція створити ще один індекс на T-Customer Order Line. Знову ж таки, колонка Active Include щось. Дані по цій колоночці, ну, ми бачимо, 7 мільйонів записів нам треба вичитати. Це є кластер від IndexCam. Це IndexSeek. 7 мільйонів записів треба вичитати. Як то кажуть, знайдіть різницю між тими двома фішками. От, тут є IndexSeek, тут кластер від IndexCam. Тут розписано, що є що. Ну, не працює. Ну, і оце от відношення має також до цього індекса. Тобто в нас є якийсь індекс, от я його на наступній сторінці покажу. І в нас є умова, по якій ми працюємо. Це виборка 98 даних з таблиці, 98% даних з таблиці. Ну, тут 372 мегабайти, тут 405 data size. Рядочок трошки коротше. Але тут не міняється. І ще один індекс нам пропонується створити. Які індекси пропонують створювати? Оце індекс, який пропонується, колонка Active, і все решта в Include загнали. А це індекс, який існує, який там по ньому йшов IndexSeek. Колонка Active, ще дві колонки, три, і секція Include. Різниця між тими двома індексами, оця от колонка, якої бракує отут, в тому зоопарку. От. Це атака клонів. Той індекс, той з розробників, він його створить. Він його створить, як то кажуть, буде щасливий. Хоча тут треба оптимізацію робити, знову ж таки, виходячи з оцінок. Тому що індекс по колонці Active – це індекс по бітовій колонці. От. Це читання всіх даних, як не крути. Ну і таких індексів, їх, як то кажуть, можуть наклепувати багато. То є молочні брати, то є індекси, які по колонці Customer Order. От, K2 – то є Master ID, K1 – Primary Key. От, то є ті індекси, які автоматично створювалися. От, які, можливо, вони в якийсь момент використовувалися. Потім створили дублікат для нього, і він перестав використовуватися. Але то є розміри, фактично, сотні мегабайт. То є кількість апдейтів, мільйони апдейтів. І оце от є мертве. Тобто, якщо не задумуючись створювати індекси, не дивитися на те, що у нас вже існує, от які індекси існують, і не пробувати оптимізнути запит так, щоб модифікувати запит так, щоб оптимізатор знав, скільки даних він вибирає, от, у нас буде отака от картина. От. Тобто, з часом кількість індексів буде наростати. Кількість індексів, які не використовуються, також буде наростати. От. Ще один варіант індексів, який рекомендує оптимізатор створювати, це є індекси, які будуються на кластерній колонці. Тобто колонка K1 – це перша колонка, колонка, на якій стоїть індекс. Вона теж використовується, звичайно, команда IndexSeek, вона буде на ній працювати. Іноді воно працює нормально, як в цьому плані. У нас є IndexSeek, і далі воно собі пішло там щось робити, тут все окей. А іноді воно додає роботи. У нас є IndexSeek по цьому індексу, який повертає на значення кластерного ключа, потім де KLOOKUP у ньому ж. От. Тобто тут кластерний індекс, по якому йде IndexSeek, і тут же KLOOKUP у ньому. Тобто замість того, щоб просто робити кластер від IndexSeek. Оце от індекс, він тут розписаний, як він виглядає. Він шукає дані по ID Customer Order по ключику, от, і вертає ID Customer Order на date назад і ту дату вертає. Але ще якісь дані треба дочитати. Тобто це зайві операції. От від того ніде не дінешся. Індекси їх теж треба видаляти. От, коли індекси ніхто не контролює, часом, як то кажуть, в секції Include ті самі колонки, вони просто в іншому порядку зустрічаються. От, хоча цей порядок колонок в секції Include, він ніякого значення не має для запитів. От, це каже Microsoft.
Іноді ми створюємо індекси на колонках, які перестаємо використовувати. Колонка залишається порожньою, там є тільки null значення. В бізнесі вона нічого не приймає, ніякого значення. От наша ID-шка порожня. Але то є 100 МБ даних на диску. Тобто відсутність інформації – це не означає відсутність даних. Це є у нас пустий індекс, який спрацює. І варіанти їх теж треба відслідковувати. От. Ну і, то кажуть, 20 років по тому ми маємо дві таблички, от, на яких йде дуже велика кількість індексів, от, 64-56, з яких купа не використовується, купа використовується чуть-чуть. От. І row-каунти і розміри. Розмір індекса, розмір даних, розмір індекса, розмір даних, розмір індекса. Індекси вони використовуються для того, щоб пришвидшити пошук там, чи ще щось. По всій базі даних там порядка 2000 індексів, які не використовуються. Ну, це там, де абсолютний ноль стоїть, там, де одиничка, їх ще більше є. І от якщо оптимізнути одну і другу табличку, от, то картина вона поміняється. Якщо лишити тільки ті індекси, які потрібні, то буде десь порядка десятка індексів, по десятку на кожній таблиці. От. У нас і розмір індексів зменшиться. І, відповідно, вся робота, яка йде для підтримки тих індексів, вона буде менша. І, то кажуть, темна сторона місяця. От. Чому і чи як індекси впливають на вставку даних? От, всі ми знаємо, що вони впливають, але питання як. От тут де ставка 500 записів в табличку замовників, тобто бач ставка. Duration 3,5 секунди, 3,5. І по діаграмі, по плану 84% це clustered index insert і non-clustered index update per row. Тобто фактично з тих 3,5 секунд, от, напевно, 3,2 більше 3 секунд – це просто модифікація, синхронізація даних, тобто модифікація індексів, от, які не факт, що вони всі в тій таблиці потрібні. Тобто можна врахувати, що є, коли в нас де 60 індексів на транзакційній таблиці, коли йде ставка даних туди. Скільки часу воно займає. Тобто у нас 90% від операції – це просто модифікація даних, синхронізація даних з індексами. Ну і як та еволюція виглядає? Починаємо з голубого кубіка. От, коли у нас система маленька, у нас виникає проблема параметра сніфінгу, от, і ми приймаємо рішення використовувати змінні замість параметрів. Як наслідок ми тягнемо, то кажуть, некоректну естімацію, і в нас все одно план буде неоптимальним. От, тому що якщо є середнє значення параметрів, то середнього значення планів його не буде. От. Відповідно, щоб пришвидшити, то кажуть, виконання, ми додаємо індекси. От. Ну, ті індекси, які ви бачили, індекси, які додані, які є майже такі самі, в яких є купа include колонок, які перетинаються. Ми їх додали, запити ніби почали працювати швидше, але ми сповільнюємо операції вставки, апдейтів і делітів. От. Видно, ми їх сповільнюємо. Що робити? Нам треба пришвидшувати читання, от, тому що у нас є блокування. Insert, update, delete, він повільний, відповідно, інші процеси чекають, коли воно вставиться, виконається. От, ми додаємо no-lock, int no-lock, який повністю прописаний по всіх процедурах, по всіх великих табличках. От. Але no-lock – це hello фантоми. От. Ми отримуємо фантомні записи. Причому фантомні записи не тільки в бекенді. Коли бекенд бачить ордер, він хоче його процеснути, і той ордер зникає. От. Ну, люди, вроді би, нормально приходять там і не понеділок, от, там середа, середина тижня – оце є проблема. Фантомні записи залітають в сховище даних. В сховище даних воно періодично очитує транзакційну таблицю, опитує і нові записи закидує до себе. Так, той момент, коли у нас йде
Оце от insert, update, delete, і NoLog він встигає витягнути ті дані і не відкотитися. От. І тут є червона оця от проблема, яку треба вирішувати, і яку вирішувати тяжко, як то кажуть, рефакторинг коду, щоб зробити коректну естімацію. Ну, рефакторинг – це є перше використання параметрів замість змінних, тобто оця от операція затінення параметрів і треба ролбекнути. От. Треба ті паттерн з дефолтними значеннями, де ми задаємо поточну дату в тілі процедури, його винести параметрами або додаткові параметри, додаткову процедуру писати внутрішню, яка прийме те значення параметром. От. І те саме, де ми вертаємо параметри з одної процедури і використовуємо їх тут же їх в запиті. Там теж треба розписувати процедури. Плюс індекси. От. Ті індекси, яких от на тому етапі наробили, отут їх і треба очищати. А якщо врахувати, що у нас, як кажуть, сотні, тисячі табличок, от, тисячі процедур, там, тисячі стрічок процедурного коду, от, це є, в принципі, велика проблема. І по одному кусочку її можна тюнити, от, но код, який писався на протязі 20 років, він не може потюнитися на протязі року чи двох. Це є проблема. Це якраз еволюція тих баз даних. От, і ті проблеми, які треба мати на увазі. Фактично, з мого боку, це все. Якщо є якісь питання, чи мене ще чути, чи вже не чути? Артур? Чути. А питання таке використання в процедурі темпових табличок. Якщо ми ту функцію, яку виконують індекси, інколи перекладаємо, в мене на попередньому проєкті так, ну, така практика використовувалась, тобто ми вичитуємо якісь, типа, частину даних, потім її переіндексовуємо і працюємо вже з цією частиною, і так декілька разів, така як матрьошка. І тут, типа, наскільки це погано, і там, або навпаки, це типу, розповсюджена практика? Ну, це, напевно, одна з можливих практик, як можна оптимізувати складний запит. Нам просто треба взяти ті великі таблиці, і так, як ви робите, з них дані перекинути в темпові. У нас же темпова маленька, і ми далі з нею можемо працювати. Єдине, що є таке поняття, як кешування тимчасових таблиць. Я не знаю, ви з ним стикалися чи ні. От. Тобто, то фактично не є кешування реальне, воно називається кешуванням, але це є збереження декларації таблиці в метаданих, в темповій базі даних. От. Але в тому випадку нам не можна робити альтер для таблиці. Якщо ми наальтеруємо її після створення, от, а тримаємо її так, як є, вона кешується і воно використовується швидше. Бо якщо у нас транзакційна база даних і у нас є дуже багато темпових таблиць створюється, то у нас може бути проблема роботи з метаданами на TempDB. От. Воно вирішується кешуванням і воно вирішується тим, що в одних останніх версіях MySQL сервера у нас можна метадані TempDB закидувати в пам'ять, робити їх memory optimized. Але, в принципі, це нормальний спосіб оптимізації запитів. Темпові таблиці, вони тут вони корисні. Так, якесь питання в чаті. Ага. Во. Ще які питання? Таке питання, що які best practices працювати з тим із active стовпчиком? Ну, вони зазвичай є майже в кожній entity, і майже в кожну query вони попадають, звичайно, індекс по них то погана ідея. Що тоді з ними робити? Може тоді non-active entity взагалі в іншу табличку виносити, щоб це в query не попадало, щоб query швидкі були, чи що з ними робити? Це залежить, скільки їх є. Зазвичай питання, що воно означає, в тій системі, з якою я зараз працюю, там non-active – це означає м'яке видалення. Тобто ті записи, вони для системи вже не видані, вони видалені.
Існують якісь мінімальні варіанти, що їх можна відновити, але зазвичай за другим кроком їх видаляють фізично. От. А на самому ділі, ну, вони живуть як інші колонки, по них ніякі індекси нічого не зроблять, їх додавання в опцію include, воно теж нічого не дає, тому що вони не впливають на оцінку. От, тобто, ну, вони як і всі інші колонки. Вони будуть всюди, ТВА буде, і оптимізатор буде казати, створіть на нього індекс, але це змісту немає ніякого. А немає різниці. Кластерний індекс це є, і кластерна таблиця це одне і те саме. Це є дві назви одної сутності. Фізично кластерний індекс це є структура таблиці. Це є таблиця в структурі дерева. От. Тобто різниці між ними ніякого немає. Ще які питання? Ну, воно, то кажуть, тема складна, тому що вона залежить від даних. Тут окремо код розглядати не можна, а завжди є код і є дані, з якими воно працює. От. Так. Добре. Якщо питань немає, тоді дякую всім. Ну і по стандарту далі буде, тому що воно є цікаве. От. Андрію, дуже дякуємо тобі за ці дві крутих лекції.